12 мільярдів гривень – це кошти від спецконфіскації активів режиму Януковича – можуть надійти до держбюджету в першому півріччі 2017-го. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман на зустрічі з представниками регіональних ЗМІ у Києві. Ми заклали спецфонд з таких грошей 12 мільярдів гривень всього і розподілили їх по різним програмам. Але я вважаю, що в першому півріччі можливо буде говорити про те, що ці кошти будуть вже надійдуть вже до державного бюджету. Тому ми оптимістично дивимося на те, що ми все абсолютно профінансуємо, в тому числі і за кошти спеціального фонду.